за вашою консультацією. Я би хотіла підібрати декоративну косметику. Я схудла, тому що я взялась за себе, за питання. Я схудла і воно все повисло. Я стала робити собі всі процедури, ну такі, які б дивилась в інтернеті. Ну я хочу сказати, що дуже підтягнулося лице. Дуже, тому що все висіло. Мені 55 років. Давайте почнемо з туші, тому що іноді буває так, що туш дівчина використовує, навіть не використовуючи інші елементи макіяжу, просто туш, помаду, рум'яна і понеслася. Дуже часто жінки плутають водостійку туш і жиростійку позицію і жиростійку. А питання в тому, що водостійка туш дійсно не розчиняється водою, але у вас на повіці і під повікою не вода. Розумієте? Тому там є такий певний жирочок, невелика кількість, та, який виділяє наша повіка. Вона дійсно виділяє значно менше, ніж обличчя, але повіка все одно самозволожується і таким чином туш відбивається, тому що навіть водостійка туш, вона розчинюється жиром. Ми її знімаємо чим? Ми її знімаємо двохфаскою, тому що вона розчинюється жирами. Тому дуже часто приходять дівчата, кажуть, я купила водостійку туш, вона мені відбивається. Дайте мені водостійкий олівець, тому що в мене олівець відбивається. Так, на жаль, не працює. Для того, щоб не відбивався олівець і не відбивалася туш, повіку нам треба просушити хоча б тими самими прозорими тінями. Тобто, коли повіка просушена, туш не буде відбиватися. Якщо повіка виділяє жир, люба, навіть водостійка туш вас розчарує. І ви не отримаєте того, що ви від неї очікували. Це через нависання повіки, яке з часом гравітаційне дійсно відбувається майже у кожної жінки. Дуже рідко хто не стикається з цією проблемою, бо більшості дівчата стикаються. Тому вибір туші тут, на вашу думку, можна обирати будь-яку туш, будь-яка буде відбиватися, поки ви не зробите макіяж повік. Тобто ви мусите зробити базу під тінь, базову тінь, і тоді буде триматися туш і не буде відбуватися. Так, іноді ми під очі не можемо поставити тіні, і тоді єдиний варіант, я коли крашу нижні вії, наношу туш, то в мене відбувається під очима, коли дуже спекотно. І та, це отакий от рух, ти підходиш до зеркала і оце от забираєш. Ну, це нормально. Тобто, звичайно, коли я професійно роблю макіяж іншим дівчатам, я туди наношу тіні, таким самим чином просушуючи повіку, наношу базу під тіні, і тоді туш не відбувається. В повсякденному житті не завжди на низ можна поставити тіні. Це не завжди доречно, не завжди хочеться, вони додають віку. Тому дуже часто просто треба пильнувати і час від часу підходити до зеркала і робити такий от рух. Ви відноситесь до холодного кольорного типу. Тобто те, що у вас немає ані почервоніння на обличчі, це вам дає можливість обирати будь-який колір рум'ян. Я взагалі за рум'яна не сприймаю, як ви сказали, що іноді вони коричневі, іноді вони бордові. Я кажу про те, що рум'яна це наші найкращі в світі брехуни. Тобто рум'яна імітують рум'янець, і вони мусять бути тільки на основі рожевого або персикового підтону. Ви скажете, а чому тоді продаються коричневі? Чому тоді продаються теракотові, бордові? Це не для нашої раси. Це не для нашої раси, це для дівчат зі смаглявою від природи шкіри. Ми на них взагалі навіть не дивимося, не рухаємо, не замовляємо, не продаємо. Тобто в нас в італійських рум'янах дійсно дуже багато таких відтінків, ми їх навіть не замовляємо. Далі рум'яна бувають персикові, бувають рожеві. Ви їх обираєте в залежності вже від того, яку ви мусите. Яке враження мусите на людину призвести? І тут у нас є вебінар «Дівчинка, коханка, господиня, королева», де я по пальцях розклала, який дуже цікавий, 1,5 години, де я розклала, що теплі відтінки. Вони говорять про те, що жінка добра, хороша, спокійна.
холодні відтінки, вони навпаки такі більш серйозні, агресивні. І тому ви з рум'янами можете бавитись, ви можете собі взяти і рожеві, і персикові. Якщо немає можливості взяти і той відтінок, то холодний кольор ти обирає рожеві. В чому перевага кремоподібних рум'янів? Тому що кремоподібні рум'яни, перше, вони водостійкі. Тобто, якщо ви спітнієте, там, їм не буде нічого. Друге, їх дійсно абсолютно не видно на шкірі. Вони не дають додаткового шару. Тобто, ви можете навіть без макіяжу, знаходячись вдома, взяти трошки рум'янів, нанести на щочки і трошечки рум'янів нанести на губи. І вже ви будете виглядати свіже, відпочивши, тому що дівчата холодних кольоротипів, вони не схильні до почервонінь взагалі. Ну, власне, поки немає куперозу. Тобто вони не так рум'яняться, як теплі дівчата. Тому якщо одні, то рожеві. Якщо є фінансова можливість, то і рожеві, і персикові. Терміну придатності в них майже немає. Тобто вони можуть бути у вас і 3 роки, і скільки завгодно. Але дійсно вони дуже-дуже складні в замовленні. Ательє чи Чита, це дві такі хрестоматійні професійні марки. Раніше, там 15-20 років тому, нічого крім Ательє чи Нічита не було. Тобто всі фільми, всі серіали, все гримується французькі, італійські, всі гримуються на цих двох старушках. Тобто це дуже потужний, поважний такий бренд з історії макіяжу. І ми просто їх наносимо на щічки, от сюди, на середину. І все. Ну, тобто я без кремоподібних рум'янів взагалі, ну, не знаю. Для мене основні 3 позиції є в макіяжі: це тональний крем, помада і кремоподібні рум'яни. І, в принципі, цього достатньо. А ще раз. Олівець і помада. А ви користуєтесь олівцем з якою метою? Підводити не треба олівцем? У вас ще помада? Ні. А з якою тоді метою ви олівцем користуєтесь? Я не знаю. В таких випадках дівчині дійсно потрібен олівець. А це дійсно таке буває, коли ми наносимо помаду і не можемо сформувати контур самостійно помадою, то олівцем навіть можна після нанесення помади трошечки підправити контур. Ну, ніби так впевненіше, точніше рука. Тобто, якщо жінка не може самостійно нанести контур, то просто помадою, то їй тоді потрібен олівець. Зараз модні тенденції такі. Ми зараз говоримо модні тенденції, не про інстаграм-тенденції, коли береться сіро-коричневий контур і малюються бежеві такі великі губи. Ні. Ми говоримо про тенденцію для жінок вже свідомого, нормального інтелектуального віку. Зараз модно, щоб контур не відрізнявся від помади. Тому ви просто обираєте собі контур колір помади і в будь-якому магазині або моїм дівчатам кажете: дівчата, і контур в тон. І все. Тобто і просто контур в тон. Можна сказати: дівчата, і контур в тон, і на 1 тон темніше. Тоді що можна робити? Ви тоді берете темніший контур, замальовуєте, ну, майже повністю поверхню губ, наносите помаду і вже маєте плюс-мінус 2 відтінка. Один такий більш денний, а другий такий більше на вихід. Тобто може бути 2 відтінка, але вони мусять просто попадати в тон помади, не відрізнятися ніяк. Контур. Ну, він може десь підтримати помаду від текучості і дійсно дати впевненість. У мене Все. будинок, я 20 років строїла, хотіла будинок построїти. І такі перипетії були, що можна книжку написати. Це я збираюся, але ніяк не сяду і не напишу. Щось мене не дає. Ну, може, я лінива. І в мене Ви є десь. мусите зрозуміти просто, чи дійсно ви того хочете, тому що власне написання книжки зараз робиться дуже просто. Зараз є люди, які беруть у вас інтерв'ю. Це виглядає таким чином: ви просто з дівчинкою п'єте каву, а вона сидить з диктофоном. І ви їй розказуєте все, а вона це все виписує, вичитує і дає вам на перевірку. І книжка таким чином пишеться там за 20-30 зустрічі,
Вам не треба абсолютно нічого набирати, друкувати. Просто тут питання, чи дійсно ви вирішили. Тут можна до коуча або там до психолога запитати, а щоб що, а для чого тобі це треба? А ти дійсно, ну, ми сьогодні якраз мали консультацію з дівчинкою на тему, вона хоче відкривати свій квітковий магазин на момент того, що коли вона завагітніє другою дитиною, що вона в декреті буде мати чим займатися. Я кажу, слухай, ти вже вагітна? Ні. Я кажу, так ти будеш відкривати, коли ти дочекаєшся дві полоски? От у мене до вас теж таке питання. Писати ви будете коли? І щоби що, да? Тобто, Я зрозуміла оце, говорячи з вами, що мені не треба, мабуть, написати книжку, мені треба виписати мої думки, може їх якось сконцентрувати. Бо знаєте, у мене структурувати. так, у мене звучить така фраза: мені є що сказати. А кому сказати? І для чого? Я не знаю, але оце мені є що сказати, і мені оце хочеться, мабуть. Може сісти такі і писати, може щось я напишу, може для себе, може для своєї доньки. Ну, є якась така потреба. Тому мені здається, що я не знаю ніч, як фарбуватися, якась розгублена. От я сідаю перед дзеркалом і думаю, Боже, ну з чого починати? Якось уже і то не так, і то не так. З одної консультації в вашому житті сильно нічого не зміниться. Ну, типу, це однозначно. Тобто, ви можете, є декілька варіантів. Або, ну, просто деяким жінкам для того, щоб чомусь повчитися, дуже треба кудись поїхати і щось заплатити. Ви живете біля великого міста, у вас є дуже багато класних візажистів. Просто якщо ви будете шукати того, хто навчає макіяж, шукайте плюс-мінус вашого віку. Ну, хоча б років на 10 молодша, але не юну дівчинку, тому що вони не розуміють нічого стосовно макіяжу для дорослих дівчат. Як би ви описали колір своїх очей? Сірі, якщо добрий настрій і небо голубе, тоді більше голуби йдуть. От, тобто сіро-блакитні, і ми це в ефірі казали про те, що дуже сильно впливає на колір очей. Колір не той, який знаходиться зверху, а той більше, який знаходиться знизу. Тобто вам можна якраз оті сірувато-голубуватий відтіночок взяти і підкреслювати собі трошечки знизу. Також вам дуже добре будуть йти, але тут треба трошки навички мати, під сіро-блакитні очі дуже класно йдуть персиково-бірюзові відтінки. Але тут без навичок буде складно. Ті відтінки, які я даю у відео, чому я, власне, і даю їх натурального відтінку, тому що якщо дівчина трошечки десь помилиться, то натуральні відтінки навіть з помилками дивляться дуже чисто, дуже логічно і не кидаються в очі. Якщо помилитися персиковим або бірюзовим відтінком, звичайно, ми привернемо трошки більше уваги. Давайте повернемося до кольору губ. З паліткою тіней там, в принципі, плюс-мінус все зрозуміло. У вас дуже, ви бачите, похожі по відтінку. Я не кажу, що ми одного кольорного типу, але по контрастності і по відтінку волосся, брови підходять, тобто та палітка вам підійде абсолютно спокійно. З приводу губ доволі інтенсивний пігмент. І ви забудьте про історію, що ви можете використовувати помади світлішого кольору ваших губ. Не получиться. Тобто всі помади мусять бути такого кольору, як ваші губи, і темніше. Я маю на увазі по насиченості кольору, тому що коли дівчина з пігментованими губами бере світлий відтінок, вона посміхається, і між світлою помадою темненькі полосочки виглядає, ну, досить дивно. От якщо ви не ставите собі за мету, там, що помада привертала увагу, а просто доглядала, і губи виглядали якби доглянуто і зволожено, і все, то це оті от бальзами для губ V-Studio, теплий і нейтральний. Якщо на якесь свято, не повірите, у вас розкішна форма губ, ви можете абсолютно спокійно і сливку туди, такі от глибокі, такі баклажанові, але вони вже будуть потребувати макіяжу обличчя. Тобто легкого тонального крему, рум'янів. Ніколи такі відтінки, я ходила з червоною помадою. Та. Це життя. От. А от баклажанові відтінки не пробувала.
Мене Це не все на рік. повсякдень, це не на повсякдень. Це таке більше якесь, як під якесь свято. Червоний, так, приглушений червоний, так. Є дуже класна помада, вона називається помада Моніки Білучі. У нас є гример, його звати Роберто Антіні. Він технолог, він розробляє кольори для колекції Чинічта. І він робить грим для гостей, які приходять на кіностудію на всякого роду інтерв'ю. Тобто фільми він зараз не гримує, а зірок зустрічає. Раніше він і фільми гримував. Тому що зараз його задіяли для відтінків косметики, то він якби вже технолог і гостей студії гримує. Приходила Моніка Білучі на інтерв'ю, і вона йому сказала: каже, Роберто, я хочу червону помаду, але я завжди в червону помаду додаю тональний крем. І зроби, будь ласка, так. Він каже: а чому? Він каже: я сама по собі дуже приваблива. Ну, якби я привертаю, точніше, не так він сказала, я привертаю дуже багато уваги, і тому з чисто червоною помадою я стаю занадто приваблива. Зроби, будь ласка, так, як я сказала, змішай червоний з тональним кремом. Він змішав, намалював і сказав: Моніка, приїзди через тиждень, я тобі зроблю таку помаду. Тут тільки єдине одне но. Якщо взяти червону помаду і змішати її зі слов'янською тоналкою, тобто зі світлою тоналкою, то червоний стає яскраво-рожевим. Я завжди дівчатам це на курсах макіяжу показувала. Як взяти просто чистий червоний, змішати зі світлою тоналкою, стає яскраво-рожевим. Змішати з темною італійською тоналкою, італійським відтінком, те, що ви спочатку про рум'яни з вами говорили, то темний тональний крем змішаний з червоним дає дуже дорогий приглушений червоний відтінок. У нас є ця помада 12-та, приглушений червоний. В професійній косметиці немає назви там попеляста троянда, нічна півонія. У нас все просто 1, 2, 3, 74. Ну, от 12-та помада, ми її називаємо помадою Моніки Білучі. Тобто вона приглушена червона, і вона би вам теж була би цікава. Да. Була би цікава, тому що вона прям дуже така от історія. Це якщо з професійних. Чим помада Чинічта відрізняється від інших, вони поживні. Тобто вони стійкі, не супер стійкі, тобто вони не сушать губи. Але якщо їх нанести і протягом 15-20 хвилин нічого не їсти, не пити, вони щеплюються з губами і доволі вдало тримаються на губах. Але при тому вони не пересушують губи. Тобто вони, якщо є помади зволожуючі, поживні, то це більше помада поживна. Така от, ну, губи дивляться дорогими, такими оксамитовими, такі. От, я би радила ще то попробувати. От просто попробувати одну з професійних, а потім вже погратися, зайти на сайт, полазити. У нас є в інтернет-магазині, там безліч. Я можу сказати так навскид, так просто так на свою думку, які би я вам дала попробувати. Але це одна ситуація, коли ви приходите до нас і ми пробуємо, дивимося, там відходимо там. Ну, це процес. Вибирання помади – це процес. І дистанційно така не дуже вдячна історія. Тому що якщо ми зараз заскрінемо, ви свій монітор, я свій, а потім ми надішлемо одна одній фотографії, ви побачите, що ми зараз з вами бачимо дві геть різні картинки. Мені оце, я ж дивлюсь на вас, надихаюсь, але мені нема чим себе. Тому треба взяти косметику для того, щоб вже дивитися і вчитися і робити макіяж. У мене є тільки бальзам для губ і румяна, які вже я навіть не буду показувати, тому там я вже надумала собі зібрати косметику. Так що. А те в наступному ефірі для блакитних очей вам персиковий макіяж покажу особисто для вас. Персиковий – це про добра хороша. От посадіть малу, подивитися вебінар. Або з якоюсь коліжанкою візьміть шампусика, посидіть, попийте. Тобто до нього треба відноситися, от просто не конспектувати нічого. Я там зациклила інформацію. Де він платний вебінар?
Його треба десь. Ні, він не платний. Я вам скину ссылочку. Він не платний, він класний. Там ми говоримо про все: про тканини, про фактури, про текстури, про машини, про ну, абсолютно. Тобто про те, що жінка має різні ролі в житті, і тому не працює оце питання капсульного гардеробу. Тому що сьогодні, наприклад, я сьогодні, от бачите, раптом не рокерша. Дуже Вчора я була в сукні французькій, такій з мережевом. Ну, це абсолютно інша жінка, розумієте? І тому не працює створення капсульного гардеробу, бо ми дуже різні. Але ми своєю зовнішністю даємо певну інформацію. І нам завжди, я дівчатам на курсах макіяжу казала, що макіяж це не як, а чому. Ми мусимо перед тим, як створити образ, зрозуміти, що на нас реагують. І ми, гримери, чому ми можемо вам це донести гарно? Тому що нам дають акторку, яка буде вибігати на сцену, а з 20-го, 25-го ряду, з балкону, ви мусите дізнатися, чи вона зла, чи вона добра. І мені так і кажуть, отак от прямо кажуть: це диявол, вперед, це проститутка, вперед. Ну, тобто, і все. Тобто, і це може бути геть одна та сама дівчинка. Тобто це може бути одна дівчинка, яка в один день грає добру, хорошу, другий день сексуальну, агресивну. І от я там розказую, за рахунок яких елементів, з якого образу просити гроші, з якого образу ставити цілі. Ну, така жінка підійде до чоловіка і скаже: «Мілий, дай, пожалуйста, денежку». Да. Ну, то есть, ну, типу, ти серйозно? Денюшки прямо оце жмотіться, жмотіться. Він Да. бувший бай. Інша ситуація, наприклад, інша ситуація, та? І вона відкриває рота, і язиком через рот каже: «Дорогой, ти должен бути сильним, ставить цілі». Іди попий. Розумієте? Тобто є образ, з якого можна керувати, є образ, з якого можна бути просити подарунки, є образ, з якого можна ставити цілі, і це абсолютно різні образи. Тому от для того, щоб сформувати собі той образ, який ми хочемо, яке враження. Наприклад, я кажу: дівчинка іде до хлопця знайомитися з мамою хлопця. Я люблю своїм дівчатам на навчанні ставити задачки. Кажу: от прийшла дівчинка, вона йде знайомитися з батьками хлопця. Ну, планує за нього заміж. Який макіяж робимо? Як ви думаєте, який макіяж робимо? Знайомимося з батьками нареченого. Ну, Ну, навіть так, не знаю. донька підросла, і вона йде знайомитися з батьками хлопа, який подобається, який макіяж робимо. Ну, щоб виглядала. Не макіяж, навіть, ну, суцільний образ. Збираємо ділку. Порядна така. Платічку може, да, може якась. Я собі бачу якийсь такий світлий образ. Щоб батьки розуміли, що вона з ним і не пропаде, і що вона лагідна, і що з нею можна домовитись, ну так десь. Ми просто не знаємо всіх вводних даних. У нас не вистачає інформації. Питання в тому, що ви зараз плюс-мінус описали свою невістку, яку ви хотіли бачити, спираючись на те, який у вас син. А жінка може мати, наприклад, хлопа, який мямля, і йому би дуже сподобалось, якби я отака на мітлі прилетіла. І сказала би: «Твою мать, я ж…» Вона чекає не дівчинку в мережі, вона чекає, що нарешті хтось її хлопа направить в правильне русло. Я же ж І да. в нас не вистачає даних, тому ми завжди, от коли от вищий фах візажиста,
і вищий фах. От зараз вам є, ну ви кажете, ми відволікаємося, окей, створити такий образ, який принесе ту реакцію, яку ви хочете. І ви думаєте, що це не працює? Працює. То я користуюся Абадже SPF, і він там йде з тоналкою. О, ну супер, значить вам не треба нічого. От він у мене є. Там такий тоненький, тоненький. Ні, ви може, він коли в мене, ну я хоча й не знаю, ну Ну, він і такий ж. дивіться, і той другий буде щільніший, який я порекомендую, ви його можете на вечір використовувати, і в нього ціна теж у нас казкова. Там 100 мілілітрів трошки більше 10 євро коштує. Він теж іде з SPF-кою, і ну, він майже безкоштовний. Тому ви можете його теж спробувати, він буде трошечки щільніший, тобто він буде закривати, він може бути на вечір. Дякую. Дякую. Від всього серця бажаю здоров'я, благополуччя, красивого кохання, Приймає з вдячністю. щоб чоловік знав, за вами треба як ухажувати, щоб ви були задоволені і щасливі. А якщо він не знає десь або забуває, то дай Боже розуму йому, щоб Господь його надоумав, щоб ви були щаслива, щоб ви були кохана, щаслива і від цієї душі жила. Бажаю вам здоров'я всім вашим близьким, миру, добра, і нехай здійсняться ваші мрії. Ви така чудова, я вам надихаюсь, я вам любуюсь. І у мене стільки емоцій, ну, ви самі бачите. Я дуже щаслива, що з вами поговорила. Всього вам кращого. Навзаєм, да, все найкращого. Все, дівчатка далі з вами. Будьте здорові, всього кращого. Приймається, і ви будьте здорові. Хай Боженька береже, щоб там купол такий був над вашим будинком. Молимося, дай Боже.